Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Біля управління Нацполіції в Тернополі відбулася акція «Руки геть від ветеранів». До управління прийшли 25 представників націоналістичних організацій. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Тернопільського осередку Нацкорпусу Олександр Пастух. За його словами, вчора близько 9-ї вечора учасники акції передали спільне звернення до керівників головного управління Нацполіції в Тернопільській області, до генерала поліції 3-го рангу Олександра Богомола. Звернули, щоб закрили кримінальну справу за статтею хуліганства 10 членам Нацкорпусу. Каже Олександр Пастух, їх затримали вчора в Києві. Вдень вони протестували проти презентації платформи примирення на Донбасі Сергія Сивоха через його висловлювання про внутрішній конфлікт в Україні. Речник Нацполіції Сергій Крета сказав, що не коментує цей протест. У Тернопільському технічному університеті під час карантину до 3 квітня студенти навчаються дистанційно, повідомив ректор університету Петро Ясній. Також дистанційно навчаються в Тернопільській гімназії імені Івана Франка. Як відбувається навчання онлайн, бачила Анжела Шова. Марія Кого – третьокурсниця Тернопільського технічного університету. Навчається на факультеті комп'ютерно-інформаційних систем та програмної інженерії. Дівчина мешкає у гуртожитку. Через оголошений карантин навчається дистанційно. Вважаю, що перевагами дистанційного навчання є мобільність, зручність, а також доступність до всіх предметних матеріалів. Недоліками такого навчання є нестача практичних навичок та сильної мотивації. Про переваги навчання онлайн говорить студент цього ж факультету Володимир Волоський. Один з плюсів дистанційного навчання – те, що мені не потрібно переходити з аудиторії в аудиторію. Також зменшується ризик заразитись коронавірусом. Юрій Скоренький, завідувач кафедри фізики Тернопільського технічного університету, проводить дистанційне навчання з першокурсниками, які навчаються за спеціальністю комп'ютерні технології та автоматизація. У навчанні беруть участь 16 студентів із 17. Серед недоліків такої форми навчання Юрій Скоренький називає один. Відсутність безпосереднього контакту – це є доволі складна в психологічному аспекті особливість, оскільки студент повинен вже проявляти високу мотивованість. Немає, біля нього немає вчителя, який дивиться йому в очі. Звичайно, для цього необхідно спочатку встановити такий особистий контакт, і коли ці студенти чують мій голос, вони вже, скажімо так, без зображення від веб-камери, вони вже мене собі уявляють і працюють так, ніби це вже їм потрібно, оскільки це дійсно їм потрібно. Звичайно, коли ми повернемося, коли студенти повернуться в аудиторії і в лабораторії, то ми надолужимо там, де необхідна безпосередня компетенція, де вміння необхідно розвивати руками. Бо коли перед вами є промисловий зразок чи установка, от як цей 3D-принтер, наприклад, можна скільки завгодно показувати його зображення, але оцих навичок, цієї пам'яті механічної, її розвинути тільки дистанційними засобами неможливо. У Тернопільському технічному університеті навчаються 5 тисяч студентів. З них понад 3 тисячі навчаються стаціонарно. За словами ректора університету Петра Яснія, дистанційну форму навчання практикують близько 18 років. Всі студенти заочної форми навчання, вони переведені на дистанційну форму. Студенти очної форми навчання навчаються, використовуючи електронні форми навчання. Тобто в нас є весь навчальний контент розміщений на платформі iTutor. Всі лекції розміщені, всі практичні заняття, а також методички до лабораторних робіт розміщені на цій платформі. Заступниця начальниці обласного управління освіти та науки Ганна Зварич показує наказ про призупинення навчального процесу у школах області. Це означає, що на основі нашого наказу директор закладу освіти має видати свій наказ, в якому прописати, як буде організований освітній процес в кожному класі чи до вчителів-предметників, також як буде проводитися вихід на роботу педагогічних працівників, технічних працівників, бо це з цим зв'язана оплата праці. Враховуючи ситуацію, яка склалася з карантином, для того, щоб учні були зайняті і все-таки виконували поставлені домашні завдання, батьки, як учасники освітнього процесу, теж зобов'язані контролювати і своїх дітей, і також педагогів. Українські гімназії Тернополя вчителі сьогодні створили групу у Вайбері, через яку школярі отримуватимуть завдання на період карантину.
Вчителі-предметники вже поступово закидають завдання, які дітки мають опрацювати за час карантину. Це завдання всі посильні, які можна виконати самостійно, бо весь важкий матеріал, всі такі більш складніші завдання будуть вирішуватися, коли дітки повернуться до закладів освіти. Діти мають можливість спілкуватися з вчителем або групою Viber, або сторінками у Фейсбуці, або вчитель лишив свою електронну адресу і можуть спілкуватися, вчитель буде надавати консультації, або робити якісь поправки, або показувати зразки розв'язування того чи іншого завдання. П'ятикласник гімназії Ростислав Заєць отримав завдання через Viber з української мови. З української мови нам на цілих 3 тижні задали 10 вправ. Я вирішив робити 2 вправи в день, я так їх і швидше зроблю, і в мене залишиться час на інші уроки і на вільний час. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині 698 шкіл, це 111 тисяч учнів, повідомила Ганна Зварич. За її словами, зараз всі школи на карантині. Також на карантині вищі навчальні заклади області всіх рівнів. Нагадаю, призупинити навчання рекомендував Кабмін, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Дистанційне навчання також організували в педагогічному, економічному та медичному університетах Тернополя. Про це повідомили ректори цих навчальних закладів. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.